Смарт-лавки у центрі Хмельницького відремонтують за гроші міського комунального підприємства по утриманню нежитлових приміщень. Наразі, окрім сонячної батареї, яка забезпечує лавки енергією, для заряджання гаджетів інше технічне оснащення пошкоджене. З того часу, як їх поставили, буквально вони попрацювали місяць від сили, можливо, навіть менше. Тут навіть зараз немає куди його втикнути. Кругом торчать провода. Зараз ми плануємо зробити так, щоб доступу до проводів не було, щоб їх було тяжче ушкодити. Ну, але, як показує практика, USB-роз'єми будуть забиватися жвачками, пробувати палити. Тому гарантії, що їх не пошкодять зразу після ремонту, немає. 5 лавок із сонячними панелями та USB-портами для заряджання гаджетів з'явилися у центрі Хмельницького 2016 року. Це спільний проект міської влади та підприємців. Власне, лавки були виготовлені за бюджетний кошт, на те пішло 35 тисяч гривень. Питання є тільки, що їх потрібно ще раз підлакувати, підфарбувати, що десь поломано, прогнулося, ще якихось таких моментів серйозних немає. Спеціально робили захисні короба, які захищали від роти. Ми зверху ставили спеціально посилене протиударне скло, для того, щоб людина навіть могла сісти зверху на цей сонячний елемент, і нічого не станеться. Але такий вандалізм, таке варварське відношення, там повиривали все з коріння. З 2016 року ось ці смарт-лавки ламали тричі. Їх ремонтом займається Хмельницьке комунальне підприємство «Міськсвітло». Цього разу ремонт обійдеться у 1000 гривень. Відремонтувати смарт-лавки мають до 1 червня. Надія Драганчук, Дем'ян Цегольник, Олександр Горішевський. Новини Поділля Центр.